Питання якості пального на АЗС України стоїть гостро. Зокрема, два тижні, як Львівщина стала топовою, у обговоренні у соцмережах і викликала суспільний резонанс. На Закарпатті ініціювали перевірку, аби впевнитися у відповідності стандартам пального. Створили спеціальну робочу групу, яка моніторила 95-й бензин та диспаливо на автозаправках краю. За результатами тих досліджень, які ми отримали буквально там декілька днів тому, можемо стверджувати, що якість пального, яка була відібрана, відповідає всім стандартам якості, які сьогодні встановлені відповідними ГОСТами, відповідними сертифікатами. Тобто якість пального, яка сьогодні продається на ринку Закарпатської області, відповідає тим вимогам. Дійсно, якість пального на Закарпатті відповідає всім показникам, нормам, тому що це дійсно європейське якісне пальне. Ну, якщо десь споживачі бачать якісь порушення, проблеми, то ми завжди раді бачити, хай звертаються, і ми у межах своєї компетенції можемо допомогти. Мотто, Маркет та БРСМ – три АЗС краю перевірили. А от загальнодержавні мережеві типу ОКО та ВОК відмовили у перевірці. Мотивували, що відсутні підстави для добровільної дачі зразків. Кожне дослідження, воно в межах 7-9 тисяч гривень. Тому основна ціль була якраз показати на тих заправках, де можуть бути передумови до неякісного пального, якраз показати, що який стан, якість пального вони надають споживачу. Тому от відібрано на кожній АЗС по два взірці. Громадськість найкраще тримає ситуацію під контролем, у тому числі щодо пального. Тож керівництво краю просить звертатися у випадку виявлення невідповідності якості, будуть реагувати.